В Ужгороді взялися ремонтувати пам'ятку архітектури. Зараз проходить перший етап робіт – укріплення фасаду. Ці роботи нагальні, адже будівля може просто просісти під землю. На стінах колишньої синагоги уже помітні тріщини. Аби вивести споруду із напіваварійного стану, потрібні як мінімум 5 мільйонів гривень. Поки на це є 800 тисяч. Передбачили їх ще минулого року. Вже зараз ці платежі проходять і почалися ці роботи. Це лише перший етап, навіть не то, що перший, а маленька дещиця із того, що необхідно. Ну, але зараз питання стоїть, перш за все, це укріплення фундаментів. От. Стелю власними силами філармонія вже трошки відремонтувала. Ремонти у будівлі вже робили. Щоправда, тільки всередині. На закупівлю меблів, інструментів, оздоблення кабінетів і залу витрачено тисячі гривень. Усе за кошти закладу. На це виділяли частину грошей із прибутків від концертів. Багато робіт зробили. Фактично ця адмінбудівля, всі приміщення репетиційні приведені до ладу. Ми, допустимо, вже 2 або 3 роки ремонтуємо дах своїми силами, тому що переживаємо руйнація внутрішньої лепки, щоб не йшла і так далі, то це постійні роботи, рятуємо фактично великий зал від того, щоб не затікали стіни і так далі. Про загальну реставрацію будівлі говорити поки складно, адже за архітектурним замислом це одна із найцікавіших синагог Центральної Європи. Аби відреставрувати таку будівлю, необхідно залучити найкращих спеціалістів. Зробити це вже намагалися ще у 50-х роках. Тоді зробити це фахово не вдалося. Провалилася і наступна спроба відновлення споруди. На початок 90-х років було прийнято рішення про реставрацію. Київські реставратори тоді такий ноу-хау започаткували, так як керамічні деталі не могли, чи не хотіли, чи не було де відлити, вони вирішили це замінити бетоном. Цим зробили саме гірше, що зробили для тої будівлі. Аби повністю відновити пам'ятку архітектури, перш за все, варто провести фаховий огляд споруди. Укріплювальні роботи, які зараз тривають, планують закінчити через місяць. Потім на часі другий грошовий транш. Ці кошти підуть і на подальше відновлення даху. Виділити їх планують з обласного бюджету наступного року.